Вздовж державного кордону України розгорнуто та виконує завдання в прикордонних з Україною районах 6 батальйонів Збройних сил Республіки Білорусь. Загалом, за наявними даними, Росія продовжує втягувати Білорусь в повномасштабну війну проти України. За попередніми даними, до 13 тисяч осіб з числа діючих і колишніх військовослужбовців підрозділів Білоруських сил спеціальних операцій, а також ОМОНа, підписали згоду на участь в війні проти України.